Доброго вечора. В ефірі Суспільного каналу «Поділля Центр» обласні новини. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Обласний кардіологічний диспансер на час реконструкції свого приміщення тимчасово перемістився в обласний госпіталь ветеранів війни. 100 тисяч тонн цукру виробили цуковарні області. У Хмельницькій центральній міській бібліотеці презентували детектив «Шакал» хмельницького автора Олександра Шелепала. Обласний кардіологічний диспансер перемістився в Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни. Про це повідомив головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру Андрій Кланце. За його словами, цей переїзд тимчасовий на період реконструкції будівлі кардіодиспансеру. У госпіталі розташували стаціонарну службу диспансеру. Про подробиці реконструкції – далі в сюжеті. Пані Людмила у стаціонарі Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру не вперше. Цього разу вона проходить курс лікування в палаті госпіталю ветеранів війни. Я і була вдома, в корпусі в новому на початку, коли ще той працював, коли диспансер кардіо, а тепер тут. Ну, я би не сказала, що є така велика різниця в чомусь. Там була аптека, було все. А тут просто тільки що одне, то що в аптеці зараз мало ліків, які, ну не знаю, які просто для нас, для кардіологів, то трохи замало. І так само і ванна є, і вода гаряча, і все. Ну я не знаю, мені, наприклад, підходить тут все. Стаціонарне відділення Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру відтепер розташовані на території Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни, що у селі Ружичанка, поряд з обласним центром. Один поверх повністю звільнено для стаціонарних відділень, інше, ще одне із трьох відділень ми розмістили на базі кардіологічного відділення госпіталю. Ну і, власне, таким чином забезпечили всі наявні необхідні служби для функціонування стаціонару кардіодиспансеру. Ми розмістили три стаціонарні відділення, власне, з тією кількістю ліжок, якою була до цього моменту в кардіодиспансері. Для пацієнтів кардіодиспансеру ми виділили одне відділення, яке у нас займало відділення урології. Виділили їм блок інтенсивної терапії на 6 ліжок. І також виділили 15 ліжок в відділенні кардіології кардіологічного відділення. Створили умови такі, як умови для наших пацієнтів. Вони будуть отримувати лікування, получати всі процедури, так як і наші пацієнти. Харчування, на жаль, у них буде трошки дешевше, тому що вони не підлягають, не відносяться до ветеранів війни, і там друге в них фінансування. А так ми їм створили умови для того, щоб їм було комфортне перебування. Переїзд пов'язаний з реконструкцією приміщення обласного кардіодиспансеру на Володимирській, 85. У двоповерховому корпусі залишили поліклініку, лікувального закладу та денний стаціонар. На час ремонтних робіт у нас на базі Володимирської, 85, залишається функціонувати амбулаторно-поліклінічне відділення, тобто здійснюється прийом хворих, які приїжджають з області і з міста, а також функціонує відділення денного стаціонару на 50 ліжок, тобто ми продовжуємо функціонувати в штатному режимі. За словами Наталії Щепіної, якщо пацієнти потребують стаціонарного лікування, то вони транспортуються на базу в госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни. Приміщення диспансеру зараз повністю оновлюють. Сьогодні проводяться роботи по ремонту покрівлі, по влаштуванню трансформаторної підстанції. Трансформаторна підстанція вже закуплена в нас. Далі проводяться ремонт системи опалення, влаштування системи вентиляції, системи лікувальних газів, пожежних водопроводів, водопроводу і каналізації. Проводяться, як ви бачили, будівельні роботи на поверхах, перепланування. Кошторисна вартість об'єкту реконструкції становить 31 мільйон 539 тисяч. За словами головного лікаря Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру Андрія Кланца, реконструкцію планується завершити у грудні 2019 року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. На реалізацію проєктів регіонального розвитку виділено перші 35 мільйонів гривень. Про це повідомила заступниця начальника управління регіонального розвитку та будівництва Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Пасічник. Загальна сума становить понад 57 мільйонів гривень. Визначали, що це поганий проєкт, а це хороший проєкт. Визначали, чи він дійсно потрібен регіону,
чи якісь певні території, чи місту, чи селу, чи він дійсно розроблений в рамках того, тих форматів, які завдані. От. І чи є той, хто буде реалізовувати проєкт, хто буде за нього відповідати. Я думаю, що ці кошти будуть і на наступний рік доступні, тобто всі розуміють, що за 2 місяці використати такі суми не зовсім реально. Трошки затягли Мінрегіоні з оцінкою проєктів. Думаю, вони будуть перехідними і на наступний рік. Нагадаємо, навесні цього року 10 проєктів Хмельниччини отримали можливість реалізації власних регіональних проєктів за допомогою фінансових інвестицій Міністерства регіонального розвитку за підтримки Європейського Союзу. Найбільше було проєктів по напрямку розвиток сільських територій. Всі проєкти мали відповідати 5 напрямкам, тобто одному з 5 напрямків, які затверджені в постанові 827-й, і постанова, по-моєму, 821 Кабінету міністрів. Це 5 програм – це розвиток сільських територій, інноваційний розвиток, розвиток туризму, загальноукраїнська солідарність, розвиток людського потенціалу. 100 тисяч тонн цукру на сьогодні виробили 5 цукроварень області. Потреби внутрішнього ринку Хмельниччини, за розрахунками Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, складають 90 тисяч тонн у рік, каже його директор Олег Омелянюк. Цукрові заводи продовжують сезон переробки буряків, тож в області не буде дефіциту цукру та підвищення ціни на нього. Директор Старокостянтинівського цукрового заводу Дмитро Данкович каже, продукт може здорожчати на тих підприємствах, де використовують природний газ. Старокостянтинівська цукроварня від природного газу відмовилася майже повністю, каже директор Дмитро Данкович. На підприємстві встановили теплу електростанцію на кам'яному вугіллі, яке купують у Польщі. За словами директора заводу, цієї осені, коли піднімають ціну на природний газ, устаткування особливо доречне. Переваги ТЕЦ вугільної, перше, це саме паливо, вугіль, він дещо дешевше, ніж у нас. Також ми маємо для власного споживання електроенергію і пар, і надлишок електроенергії, які ми виробляємо, даємо. Дмитро Данкович каже, залежні від природного газу заводи не витримають конкуренції. Не врятує і підняття ціни на продукт, якого вдосталь і цьогорічного, і залишків минулого сезону. На цьому заводі торішнього цукру, каже директор, залишилося багато. Можна зараз з великою довірою ймовірності сказати, що цукру буде досить не тільки для жителів Хмельницької області, загалом усієї України, і підняття ціни на цукор не потребується. Споживачі Хмельниччини щороку з'їдають 90 тисяч тонн цукру, каже директор Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Омелянюк. Було посіяно майже 31 тисяча солодких коренів. 5 цукрових заводів в Хмельницькій області працюють на повну потужність. Ну, урожайність цукрового буряка на сьогодні десь в межах 505-510 центнерів з гектара. Вже вироблено 100 тисяч тонн цукру. Десь по наших прогнозах має бути цукру у нас в межах 160 тисяч, а для задоволення потреб населення нам потрібно, ми вираховували, десь в межах 90-100 тисяч. 5 цукроварень області продовжують працювати. Сезон переробки буряків на Старокостянтинівському заводі розпочався в першій декаді вересня, закінчити планують у першій декаді грудня. Та коли сировину ще постачатимуть, працюватимуть далі, каже директор. За добу тут переробляють 4 тисячі тонн буряків, за сезон – приблизно 250 тисяч тонн. Скільки з такої кількості буряків вийде готового продукту, залежить від цукристості коренів. Що касається цукристості, то в цьому році також показник цукристість дещо гірше, ніж загально неможливо сказати, тому що в різних заводів він по-різному. Але взагалі, якщо аналізувати порівняти з минулим роком, то цукристість впала. Ціна цукру залежатиме від витрат на його виробництво. Собівартість цукру рахують після закінчення сезону переробки буряків. За словами Дмитра Данковича, спрогнозувати вартість цукру на наступний рік поки не можуть. Наразі його відпускна ціна, як на всіх ринках області. Відпускна ціна цукру в районі 11 гривень. Це залежить від умов поставки для наших партнерів, від об'єму, який замовляється. Тому в середньому цьому місяці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У Хмельницькій центральній міській бібліотеці сьогодні презентували детективну книгу хмельницького автора Олександра Шелепала.
За його словами, детектив Шакал описує боротьбу українських патріотів із агентами Москви на території Поділля. Детальніше в сюжеті моєї колеги Анастасії Олексюк. Сюжетна лінія книги побудована на боротьбі українських патріотів із агентами радянської влади у 1916-1917 роках ХХ століття. Автор розповідає, книги «Шакал» – це продовження написаного раніше детективу «На кордоні ходять чорні пси». Історія повністю вигадана, це само собою. Хоча багато, ну, як кажуть, елементів складається з реальних подій. Події відбуваються на території Східного і Західного Поділля, тобто на території Хмельницького, Хмельниччини, от Вінниччини, Тернопільщини, в основному Збруч. Олександр Шелепало пригадує, свою першу книгу написав у 1989 році. Розпочинав із гуморесок, згодом вирішив перейти у жанр детективної книги. Після презентації книги «Шакал» шукатиме видавця для наступної, ділиться автор. Найпопулярніший варіант, найкращий варіант, ну то, що люди будуть читати, хоч хтось прочитає, це все-таки детектив відноситься до більш-менш популярної літератури. От. І саме це хід такий, який я обрав для того, щоб висловитись. Мав проблеми з презентацією, з друком цієї книги десь близько півроку, не менше. Ну, зараз я поки що, скажімо так, місяць, як я шукаю видався на свою іншу книгу. Відвідувачка презентації Людмила Шевчук розповідає, першою прочитала книгу гумореску «Білий кінь шептало», наступною стане «Шакал». Я в анонсі прочитала, що це книга детектив. І мені от стало цікаво, і така назва «Шакал», мені стало цікаво, що ж, як же змінилось написання від гумористичного до детективу, це різні жанри. У Центральній міській бібліотеці зібрано понад 2000 примірників авторів Хмельниччини, розповідає бібліотекарка відділу обслуговування Марія Кукурудза. Принести книгу може будь-який охочий. У нас окремо є відділ, де зібрані краєзнавча література. Є дуже багато авторів, да? Но ми приймаємо всі книжки, які є по державній програмі, по міській програмі підтримки місцевих книговидання «Читай українською». Тобто, ну і багато авторів дарують нам просто книги. Ми приймаємо з радістю усі книги. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Саме в ці хвилини у Хмельницькому відбувається перша зустріч другого туру Чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. В спортивній залі Хмельницького політехнічного коледжу баскетбольний клуб «Хмельницький» приймає суперниць із Рівненської обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійського резерву», повідомив тренер хмельничанок Павло Каплун. За його словами, в першому турі наші баскетболістки перемогли Львівський політехнік в обох іграх з рахунками 59-48 та 59-55. Сьогодні і ввечері та завтра ми граємо з БК «Рівне». Нам важко сказати, який склад привезе ця команда на наші ігри, тому що в них основна команда грає в суперлізі. Будемо мати надію, що буде все ж таки суперництво у нас з ними рівне. І видається захоплюючий матч. І буду дуже задоволений, якщо наші хмельничани прийдуть, нас і підтримують. Будь ласка, на 19-ту годину Хмельницький політехнічний коледж, БК Хмельницький та дівчата чекають на вашу палку підтримку. Нагадаємо, жіночий баскетбольний клуб «Хмельницький» створили цього року. Тому, каже тренер команди, надзавдань перед гравцями на цей сезон не ставлять. Як під час їжі до тебе приходить наснага, натхнення. Ніяких спочатку не ставили завдань. Зараз пройшов перший тур, дві перші перемоги є, і не хочеться втрачати той ритм. Наскільки воно піде, що вдасться, покаже лише час та ігри. Зустрічі другого туру відбуваються сьогодні та завтра о 19-й годині. Наш випуск на цьому завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора. До зустрічі!